Вітаю. Зараз 22:00. На обласному державному телеканалі продовжується телемарафон «Вибори 2015». У нас змінились присутні в студії, і це кандидати на пост Сумського міського голови. Я представляю, хто зараз у нас у студії. Це Григорій Тимченко, політична партія «Сила людей». Наш наступний гість – Андрій Фролко, політична партія «Українське об'єднання патріотів «УКРОП». Добрий вечір. Також до нас завітав Андрій Крамченков, політична партія «За Україну». Добрий вечір. І Олександр Лисенко, який не Іванович, «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Вітаю. Добрий вечір. Наші експерти незмінні – Марк Берфман, Андріана Костенко, Олександр Такул і Олександр Хоруженко. Ми продовжуємо розмову про те, як же відбувався передвиборчий марафон і, власне, які прогнози на те, чим це все завершиться і коли підрахують голоси. Оце, мабуть, зараз це питання турбує дуже багатьох, як довго рахуватимуть, бо система дуже заплутана цього року. Отож, кого і за що сумчани оберуть наступним мером? Ми дуже довго спостерігали, і виборці, звичайно ж, не тільки ми в студії, за виборчими кампаніями кожного із кандидатів. І дуже б хотілося, щоб зараз експерти все ж таки відзначили, чия кампанія була найцікавішою. Можливо, чиясь вам найбільше запам'яталась якимось одним дуже цікавим моментом. Почнемо з Марка Абрамовича. Ну, я должен сказать, что компания ведущая, вот те, которые имели наибольшие шансы на избрание, так по слухам будем говорить, вели компанию приблизительно в одинаковом стиле. Приблизительно. 20-та година вже була. Уже виборчі дільниці закрились. Ми вже можемо називати все власними іменами. Про кого ви говорите? Кажіть чесно, так. Про кого ви зараз? Я могу сказати тільки свої впечатлення. От я смотрю на присутствующих здесь, вижу перед собой агитационные материалы, вижу картинку по телевизору. И если бы взять вот любого из присутствующих, а звук поменять другого, то, наверное, сильно бы не отличалось бы одно от других. Я считаю, что кампания как раз мэров была достаточно однообразной. Ваша думка, пані Андріано? Я вважаю, що ця кампанія була прогнозованою. Тому що в місті Суми дуже легко виграти вибори в мери, так, стати мером, якщо ти при владі. Це дуже легко, тому що в нас населення ще якби не наказує тих, хто використовує адмінресурс. Я не знаю, зараз пан Олександр зрадів, що йому, що в нього шанс такий дуже, дуже високий. Чи навпаки, він подумав про те, що ж я буду на це відповідати, пане Олександре, далі про передвиборчі кампанії. Почали. Так? Окей. Ну, треба розділити. Тут є декілька видів кандидатів. Є кандидати, які їдуть на партійних брендах, у яких є стабільний електорат, і вони чітко прив'язуються. Є кандидати, які там ідуть від місцевих, не дуже відомих, не дуже розкручених проєктів, або не тільки місцевих, але на місцевому рівні не розкручених, і тут ми бачимо також. І є кандидати з певним місцевим бекграундом. Да? І я думаю, що більш-менш всі використали, були прогнозованими. Мені особисто сподобалася Андрія кампанія, бо вона пропонувала якісь інноваційні речі, які цікаві були там для мене. Як щодо зміни там в місцевій політиці, місцевих підходах. А так, ну, я згоден, що досить прогнозовано і так. Мені, якщо в двох словах, думаю, ми далі про це поговоримо. Далі кампанія не сподобалась. Ну, мені здається, сумчани очікували від виборів і мера, і Сумської міськради більшого. І нових облич і більшої кількості самих учасників. Єдина інтрига, яка з'явилася під час цієї кампанії, це була поява Анатолія Єпіфанова, який вже по ходу вніс такий сумбур, якийсь такий треш у цю кампанію. Всі почали нервуватися, робити опитування, всі почали психувати. Психувати. І невідомо зараз, да, хто вийде в другий тур. Самих кампаній красивих не було. От зараз, уже коли ми бачимо явку, я тепер точно вже можу сказати. В принципі, скажімо так, от Андрій і Дмитро
Лантушенко працювали більше з молодшим електоратом. Да? От. Це вони друг з другом конкурували і, в принципі, поборювали друг друга. І це негативно відобразилось вже і на то, і на то. Олександр Миколаївич Лисенко, як чинний мер, це електорат батьківщини. Він працював більш старшим поколінням, це пенсіонери, це любителі євродворів, єврокриш, євро всяких тенденцій. Це, але це стабільний електорат, який на вибори сьогодні прийшов, я його бачив по всій області, по місту Суми, і йому найбільше повезло з цим поки що, тому що в нього не дуже великий антирейтинг в місті, але і електорат, скажімо, досить обмежений. Тобто я дуже хочу, щоб був другий тур. Я ще раз повторюсь, він змусить не публічних, не конкурентних і часом переляканих сумських політиків спробувати домовитися зараз за ці три тижні здавалося б, з недоговороспособними сторонами, тому що різні штаби, різні середовища, як, наприклад, Олександр Лисенко домовлятиметься, наприклад, там за Україною чи з Народним фронтом, я не знаю. Або Єпіфанов і з ними ж так само буде домовлятися. Я не знаю. Наприклад, якщо вони вийдуть. Тому я б не хотів, щоб переможець був визнаний в першому турі, тому що ну, я був одним, не скажу, що співавтором, але співлобістом цієї норми про другий тур. І вважаю, що для обласних центрів це обов'язкова норма. Вона робить мера легітимнішим, сильнішим. І, в принципі, під ці повноваження, які впадають зараз, да, от на місцеве самоврядування, другий тур просто необхідний. І буде користь їм всім від другого туру. Я сподіваюся, щоб був другий тур. Чи ти прогнозуєш, що я дуже хотів би, щоб він був, і я його прогнозую. Хоча я сьогодні поспорив на величезний торт. Я боюсь, що я його програю, але я все-таки вірю і хочу, щоб був другий тур. Дуже хочу. Я думаю, що буде другий тур. Буде другий тур, але я не погоджуюся, що у діючого мера низький антирейтинг. Я думаю, він перевищує в відсотковому відношенні стабільний електорат батьківщини. Тому, якщо, наприклад, той кандидат, який в ній сумбур, який має потужний там треш, потужний місцевий бекграунд, Анатолій Епіфанов вийде, це буде битва якраз антирейтингів. І він мобілізує якби електорат не за, а проти. Тільки там, хотів сказати. Тут і це погано насправді. Ну це добре, що другий тур, але погано, що це буде електорат мобілізований, який він буде проти. Погано те, що вони не будуть домовлятися. Вони будуть битися, як два вовкодава під одіялом, да? І жорстко будуть битися, і медіаресурс буде використовуватися. Все буде, весь бруд піде, але вони не будуть домовлятися. Не він не буде домовлятися, не Єпіфанов. Вони вміють і не навчені домовлятися із, здавалося б, середовищами, з якими можна і потрібно домовитись. Оце мені не подобається. Ти так ненав'язливо вже назвав лідерів двох. Ні, я сорі, це моя особиста. Дуже ненав'язливо. Можливий варіант. Слухайте, ну у нас свобода слова, правда, в кожного ж якби своя думка. Я ж не нав'язую. Я радий буду, якщо Андрій вийде, ну правда. Так само або Дмитро, або треба буде домовлятися в другому турі, або якщо міська рада отримає дві потужні сили. А всі інші топталися, ми бачили, на грані проходження, да? І ці дві потужні сили, БПП і Батьківщина, запрограмовані на жорстку конкуренцію, то я думаю, що і домовленість, ну, основи для домовленості. Я зрозуміла, головним питанням від експертів сьогодні буде, хто з ким готовий домовлятися. А від мене питання до вас зараз таке. Ви маєте унікальну можливість безплатно на телебаченні розказати про те, чим кожного з вас програма вирізняється аж настільки, щоб можна було беззаперечно сказати, це Кравченков, це Фролков, наприклад, це Лисенко. А Тимченку даємо слово перше. Я відрізняюся від отих вовкодавів, як назвали, да? Я людина зовсім. Ну, ясно, я ж все розумію. Ні. Я людина в цьому абсолютно нова. І думаю, що моя особлива відмінність від всіх інших, те, що я говорю, ну, не виключно, а строю всю свою програму і усі мої думки направлені на те, як наше місто має заробляти гроші. Коли всі на моєму фоні говорять тільки про одне, як вони класно розтринькають оте, що є в кошельку. І де вони його будуть брати, взагалі про це ніхто, ні один, ніколи не говорить. Зараз ви породили безліч запитань від експертів, але вони ще вам їх поставлять. Пане Фролков, будь ласка.
Ну, я хочу сказати, що я не знаю, хто спостерігав за моєю передвиборчою кампанією. Я нікого не бачив поруч з собою, коли проводив зустрічі взагалі. Тому не знаю, як можна аналізувати мою передвиборчу кампанію. В своїй програмі я включив свої напрацювання стосовно попередньої експертної роботи на посаді голови Асоціації платників податків, знаючи проблематику, як наповнюються бюджети і розуміючи, скільки можна покласти в цей бюджет і який він повинен бути. І напрацювання в експертній комісії з питань фінансів, соціально-економічного розвитку бюджету. Тобто безпосередньо я бачив всі наші галузі нашого міста, тому я не говорив про кількість придбаних тролейбусів, там, чи квадратні метри, скільки буде замощено плитки, чи скільки дахів відремонтовано. Я казав про системні речі. Тобто я казав про те, що треба руйнувати стару систему, треба вистраювати систему розстановки кадрів, треба прибирати конфлікт інтересів роботи в Сумській міській раді. Треба робити прозорими бюджет, прозорі наші земельні відносини, комунальне майно. Тобто, взагалі, про ці речі системні. Тобто, я бачу свій напрямок роботи як лідера міста Суми. Перш за все, це построєння системи роботи нашого міста. Тобто, в усіх галузях, без винятку. Будь-то комунальна галузь, житлово-комунальна, бюджетна. Але я, принаймні, це чула не тільки від вас. Не тільки від мене. Не тільки від вас. Крамченкова назвали мером Фейсбука. Це чим він вирізняється? Чи в однокласниках? Експертне середовище все сидить в Фейсбуці, так що в цьому плані я б сказав навіть, що це комплімент для мене. Якщо говорити про відмінності, то відмінність у програми команди Крамченкова в проєктному мисленні, знаєте, в конкретних речах, в проєктах, а не в балаканині і в порожніх якихось меседжах, яких не можна виконати на рівні місцевого самоврядування. Тобто наша фішка була проєктне мислення. Закони Крамченкова. Думаю, що ще я запам'ятала? Закони Крамченкова. Хто ще запам'ятав? Закони Крамченкова. Всі? Ми йдемо? Закони? Ні, я пам'ятаю тільки перший, другий, третій. Що було далі, я не пам'ятаю, чесно. Це дуже, ще дуже важливо для технології. Запам'ятали? Так. Не важливо, що ти запам'ятав. Говорити. Важливо, ім'я, да, виділося, значить, нормально. Ну, от сила людей возила там свої плакати по місту. Багато хто сміявся, але багато хто і запам'ятав. Це дуже класна. Принаймні, де вони стояли, то точно. Дуже класна штука, але чому один і той самий портрет в багатьох екземплярах в одному місці? Ну, добре, там, можливо, це також технологія. Пан Лисенко? Я занотував собі декілька висловів експертів, і мені сподобалося вислів Олександра Хороженка про домовленості. Я хотів би, щоб все ж таки після того, як вже пройдуть вибори, коли буде об'явлені результати виборів, щоб той, хто буде міським головою, він зрозумів для себе те, що треба припиняти всякі бойові дії в політиці на місцевому рівні, тому що треба не руйнувати, а будувати. Я згоден з тим, що треба формувати команди, треба формувати команду, єдину команду, яка б починала працювати на місто, і багато грамотних, умних, професійних людей у всіх командах. Тобто треба об'єднатися і реальні справи, які є в нашій програмі, об'єднувати навколо всіх програм. Це моя перша думка. По-друге, що стосується другого туру, також згоден, що без другого туру це попахиває, як кажуть, трошки узурпації або або такої добре, якщо це буде обґрунтована впевненість. Але все ж таки треба розраховувати на те, що є люди, які голосували за інших кандидатів і за інші політичні сили. І треба це враховувати, тому що це буде конструктивна позиція того міського голови, який буде. Що стосується... Може, чи я хотів би ще таки наголосити, чи може мер працювати без команди? Я хочу також, щоб ми сьогодні казали не тільки про вибори мера, але і про вибори депутатського корпусу. Це кілька партій, які пройдуть до місцевого парламенту, і від них буде залежати, від тієї більшості буде залежати, чи зможе мер працювати.
І це також треба сьогодні приділяти цьому увагу. І треба сьогодні аналізувати цю ситуацію і дивитися на програми. Я дивився програми всіх політичних сил, всіх кандидатів, і мені сподобалися ті програми, які були з цифрами, з конкретними цифрами, а не те, що просто, як, наприклад, я не буду зараз казати нічого плохого про наш край, але я подивився, немає цифр. Але треба сьогодні, коли кажуть, що хай це не багато, але треба реально. Хай вони трошки, може, не відповідають реальності, але треба казати, якщо це ваші, якби, плани, то скажіть, скільки, коли. Ми говоримо про те, що вирізняє саме вашу компанію. Скажіть два слова, які відрізняють саме вас. Я хочу сказати, що наша компанія, хто б там не казав про ресурси, про все, що було, це просто були реальні справи для оновлення нашого міста. Я скажу ці два слова. Це Євродвори і Не Іванович. Ні, ну Не Іванович, розумієте, Не Іванович, то я розумію, що для мене ця компанія пройшла під тим, коли я узнав, що мені зареєстрували двійника, я зрозумів, що дійсно це неправильно і це нечесно. Я все ж таки вважаю, це не вперше, дійсно, я з вами згоден, це не вперше в Україні і не вперше в нашому місті, але все ж таки цього не можна робити. Я думаю, хай це залишиться на совісті ті, хто це зробив. Але сумчани, ну, я думаю, що грамотні. Ну, а в вашій партії є ще один Лисенко до того ж. Це голова фракції обласної, тому... Якщо вже заговорили про домовленості, дуже коротке питання. Ну, наприклад, да? Другий тур, виходить отой там Волкодав, і от і хтось із цих проходить там, з сила людей, або УКРОП, або за Україну, і кажуть вам, окей, ми підтримуємо в другому турі, але наш секретар. Як батьківщина відреагувала би? Ви знаєте, я, по-перше, думаю, що треба сідати не так, хто як хоче. А давайте візьмемо програми, покладемо на стіл і скажемо, ви знаєте, якщо ви погоджуєтесь з цим напрямком нашої роботи, то давайте об'єднатися. А якщо у вас в іншому векторі або в іншому напрямку програма, то вибачте, як ми можемо об'єднуватися? Дуже важко. Це перше. А по-друге, знаєте, під час виборчої кампанії від мене хтось почув, що я на когось казав, там якийсь чорний піар розповсюджували, або я на когось щось погане казав. Я ніколи на кого нічого казав. Не казав, а от чомусь на мене казали. А на секретаря подивимося. Треба обґрунтовано. Якщо критика, всю критику... компроміс, щось отримуєш, щось втрачаєш. Всю критику, яка є обґрунтованою, я якби сприймаю. А критика така, знаєте, якщо там хтось поганий, хтось гарний, ну люди не розуміють цього. Треба реальними справами. Скажи, от я зробив краще, чим він. Повірте мені, я зроблю в майбутньому краще. А просто казати там, і ну я зрозумію, що не було можливості у когось працювати депутатом. Але ті, хто були депутатами, то я вважаю, їм, по-перше, треба казати, я зробив оце, я зареєстрував проєкт рішення, я вийшов, я все доповнення до програми зробив. То я просто кажу про тих, хто був кандидатами в депутати. Ні, до речі, ну я думаю, що це трошки провокативне питання, я розумію. Ну, звичайно, провокативне. Домовленості, зрозуміло, що треба для того, щоб об'єднати зусилля. Я тут додам, Олександр Миколаївич, рівно рік тому, в травні, півтора року тому, ви тільки сиділи по цей бік, я пам'ятаю, а ми сиділи по той бік. І сидів біля вас Анатолій Жук тоді, який там типу мав, там і Клочко, здається. Він з'явиться в цій студії. І ви говорили ті самі слова. Я це зараз сижу і десь мене дежавю. Ви так само говорили, і ви, і Клочко, і Жук. Хто б не пройшов, ми домовимось, ми ж сумчани. І коли ви зайшли в міськраду, якось про це ви забулись. Я вже кажу про програми, розумієте? Я не згоден з тими напрямками і з методами роботи кандидатів. Я не про прізвища кандидатів. Зараз. Кандидатів, я абсолютно антипатії відкидаю. Я про технологію, що ви тоді технологічно говорили, ми будемо домовлятися. І пройшло півтора року, ви жодної ініціативи ні до якої політичної сили про співпрацю я не згоден з вами, не тому, проявили. Що були ви лідер громади, ви повинні були ініціювати. Ви може, очікували, да? Але я просто критикую, бо ви повинні... Ну, проактивну позицію буде займати. Ви що сьогодні займали. Ви кажете? Одним знаєте, словом, готовий чи не готовий? Але натомість узурпували владу ваш секретар, ваш мер, ваші керівники депутатських груп і комісій. Тобто ви, по суті, стали таким, ну, лайт-версією такої партії регіонів. Тобто узурпували владу за ці півтора року. Ні, я прошу якби не казати незрівно, не порівняти. Окей, партія регіонів виносить. Зрозумійте, дивіться, я вам хочу сказати, я не можу виховувати людей. Якщо люди не виховані політично, економічно і господарчо, я не можу змінювати їх погляди на розвиток нашого міста. Якщо у них інші погляди по деяких питаннях, я не можу їм казати і нав'язувати свої думки. Якщо вони не згодні з моїми думками, то а як я можу... пропонували таку співпрацю? Звісно, пропонував. Батьківщина мала
має зараз, бо ще нова рада не обрана, має більшість і узурпувала, в принципі. Яка більшість? Скажіть, будь ласка, 39 більшість? 25? Вона має, це найбільша фракція, яка але має. Не більшість. Але не більшість. Але не більшість. Більшість 39. Уже навіть але, в цьому в цій каденції. Олександр Миколаївич відповів, що він готовий. І знову він говорить про те, що так? Він готовий так, все ж таки домовлятися, йти на компроміси. Це ж питання до Крамченкова. Ну, так, питання про готовність домовлятися? Так. Ну тут моя позиція, я її озвучував уже неоднократно. Домовлятися можна про політику, розумієте, про якісь речі, ну там концептуальні, а не про посади там секретаря або чогось іншого. Це правильно, да? Ну треба говорити про політику. А насправді виходить, що домовляються про посади. Ну буває по-різному. Буває по-різному. Всі успішні об'єднання, які ну якось довгостроково існували, вони якраз були ну базовані на чомусь такому фундаментальному. Якщо почати домовлятися про посади, то це ну початок дуже поганий. Треба закласти фундамент, а тоді вже ну, говорити про посади. Хоча, в принципі, я усвідомлюю абсолютно чітко, що ну, от, хто б не став мером, персональний склад заступників міського голови, це буде питання домовленості, це буде питання, ну, скажімо, коаліційної угоди на рівні міської ради. Десь так. Але ну, передвиборчий пасьянс зараз розклався таким чином, що я от не бачу, да, що якась одна фракція буде мати монопольну більшість. І це дуже добре, бо рішення будуть більше проговорюватись, буде більше компромісів на зустріч одне одному. І це дає більше можливостей, знаєте, для прозорості і для збалансованості рішень Сумської міської ради. Теж питання до Фролкова. Наша позиція проста. Ми стоїмо на тому, на чому стояв Майдан. Повне перезавантаження всієї системи. Тобто, якщо це буде прийнято, ми згодні на цих позиціях домовлятися. Чисто з політичної точки зору. Що стосується посад, жодних домовленостей. Іваш. Ну, я вважаю, що без домовлення не вийде ніяк. Хоч як би хто там десь когось або треба ламати через коліно, або треба все рівно домовлятися. Хоч і слово, якби не дуже таке класне сказали, що так, домовлятися, воно чимось попахує. Ну, без цього, ну, ми ж, ну просто ніяк. Є таке слово, як консенсус. Ну, консенсус. Ну, давайте знайдемо слово це таке. Це партнерство, да. Багато партнерство. Синонімів є. Але насправді, от в чому якраз проблема? Завжди домовлялися, міняли голів комісії на голів комісії, секретаря ради. Оце було предметом домовленостей. Ну, коли от формувалися комісії, там, чи у кого жирна комісія земля, а кого запихнули в охорону здоров'я, і вона не збирається там 2 роки. Не збирається взагалі. Тому от зараз всі красиво кажуть, що треба кругом політики, а я бачив багато якби прикладів зовсім інших домовленостей. От ви зараз сказали, так складається політичний пасьянс. Як зараз складається політичний пасьянс? Які прогнози, Марк Абрамович? Міська рада. А можна я скажу совершенно некоректну вещь? Ми граємо в політику там, де політика, на мій взгляд, взагалі не має права на существування. Если бы 14 человек, которые сегодня пораспихали по разным партийным ячейкам, как специалисты договорились и сумели работать в единой команде, и выходило бы 3-4 человека, действительно, которые в состоянии создать систему приоритетов, вот так вот, то тогда бы и избирателям было легче, и городу было легче, і діло би ділилось. Поэтому так, взагалі реально, вона може існувати. Я можу сказати, для цього необхідно зробити одну вещь. Я хочу этот вопрос задать, хотя сейчас на меня и эксперты начнут это. Как вы относитесь к полной деполитизации местного самоуправления? Прекрасно. Полной деполитизации. Эксперты підтримують, принаймні один. Подождите, я закончу эту мысль. Учитывая то, что когда-то, я не имею данных по Мейской Раде, но они будут такие. Так за почти 8 лет, которые я работал в областной Раде, процент решений, где была политика, не превышал 3,5. А 96,5% – это были чисто хозяйственные вопросы. Местное самоуправление работает в жесткой законодательном поле. И не бывает калькулятора Руховского,
калькуратора регионального и так далее, и так далее. Основная задача местного самоуправления, я навязываю свою мысль, это выстроить четкую систему приоритетов, чтобы никто не мог говорить, вот это плохо, это хорошо. Депутаты проголосовали и вперед на 4 года и 5 лет. Как вы относитесь априори к такому предложению? Это ко всем вопрос. Кто готовый? Ну, в мене, давайте, поки готуються мери на майбутнє. В мене уточнення є в англійській мові є два слова: policy і політик. Коли ви кажете про політику, що ви маєте на увазі? Якщо це policy, то я не згоден кардинально. Я імію. Ви кажете про кланові інтереси певних груп, і на це навіть не політика, як політик. Я імію в ввиду жесткое курирование политических партий, жесткое курирование над выборами в местные органы власти. Вот это я имею совершенно четко. Есть закон, який уже на першому місці, на кожній строчці стояла партія, а потім уже прізвище. По-перше, аби зробили хоча б наоборот. Спочатку прізвище, а потім уже партія. Це перше. А по-друге, закон є. Ну, є такий закон. Да? Зараз пройшли ми вибори по партійних списках. Да? Зрозуміло. Але поки ми ті корні тих політичних сил, які ще залишилися у людях, у людей в свідомості, що вони ще пам'ятають, як працювала та і та партія, поки ми ці корні не викручуємо і поки не забудемо про те, як все було, що всі партії були похожі одна на одну, хоча б своїми демократичними поглядами. І потім ми вже, я думаю, що на місцевому рівні, я з вами згоден, треба забувати, якби у нас була партія каналізаційних труб, то я думаю, це була б найголовніша партія у всьому місцевому самоврядуванні. Тому що треба починати з тих справ, тому що людей сьогодні не цікавлять, як політики між собою спілкуються. А їх цікавить те, що будуть робити ті люди, які прийдуть до влади, від якої політичної сили вони не були. І коли вони вже покажуть, що, з чого вони хочуть починати, і тут я хочу сказати про нашу програму, що ми почали звертати увагу на ті проблеми, на які 20 років не звертали увагу. Олександр Миколаївич, а викорчовувати це коріння довго треба? Я думаю, що недовго. Я думаю, що ці вибори вже зроблять це. Відповідно, це люди зроблять. Коли вони все ж таки проголосують за і побачать майбутнє за якимись політичними силами, які вийшли з програмами такими. Але у нас наступні вибори через 2 роки. Я думаю, що люди зрозуміють, якщо ті політичні сили знову вийшли, написали там народний бюджет, да? От. Але скажіть мені, яким шляхом буде це вирішуватися, тому що це таким популізмом попахує. Кримченко, будь ласка. Ну, я дуже коротко відповім. Я погоджуюсь з Марком Абрамовичем в тому питанні, що в ремонті каналізаційного колектора або в налагодженні транспортної системи тут немає жодної політики. Але тут я погоджуюсь із Такулом, бо я про це завжди публічно кажу, що ви не плутайте, будь ласка, політикс і полісі, не політичний процес з державною політикою. І ну, взагалі це слово, якого дуже бояться всі, що політика – це там брудна справа. Так от політика в буквальному переводі з грецького – це мистецтво керувати державою. І ну, про це, да, давайте про це говорити, про стратегічні речі в місті, про речі, які, в принципі, якщо партія будь-яка, да, працює на інтереси міста, то ці пропозиції будуть у них дуже часто співпадати. Про це давайте говорити. Вообще насчет греческого я не ожидал, конечно, а вот насчет того, что система приоритетов не зависит от того, какой политической партии, если депутатский корпус определил эту систему, то делать надо то, что сделал. Приоритеты – это жесткая политика любой партии в любом населенном пункте. При чому тут партія? Так в тому-то справа, що він не определив. Ну, тобто, якщо це полісі, оця політика. Так, звичайно. Оця полісі, політика в сфері ЖКГ. І я, наприклад, вважаю, що треба ремонтувати каналізаційний колектор, а мер вважає, що треба там і там пліткою замощувати. І це, ніхто не скаже, що плітка – це погано, будь-кого спитай, у кого в дворі замостили. Але пріоритет для мене особисто або для інших там може бути інший. Оцих пріоритетів нема.
Ну, тобто, нема полісі в цьому напрямку, нема політиків. Вирішується просто... От зараз отак зробимо все. Ви, ви відповідаєте за кандидатів. І один експерт, і інший. Ви відповідаєте за кандидатів. Це дуже важливе питання. Воно якраз виступає проти популізму загального. Тобто оце полісі навпаки має бути. Давайте ми зараз дамо слово Фролкову і Тимченку, а потім ремарочку. Будь ласка. Взагалі я хочу сказати, що... Я розглядаю питання наступним чином, що міський голова взагалі повинен бути людиною неполітичною. Тобто, якщо він стане на посаду міського голови, то розглядаю для себе таку можливість зняти себе, вийти з політичної партії. Це перше. По-друге, міський голова – це лідер громади. Він повинен запропонувати місту програму дій. Програму і розставити, ви правильно кажете, розставити пріоритети. Скільки ми відсотків вкладаємо сьогодні в освіту? Скільки ми відсотків вкладаємо сьогодні в ЖКХ? Скільки ми відсотків вкладаємо сьогодні в комунальний транспорт? А все інше розписується і домовляється. Якщо депутати підтримують програму міського голови, ми її приймаємо, голосуємо і рухаємося. А всі інші якісь, можливо, політичні питання, чи ми там за свободу когось, чи ми когось вважаємо посадити, там уже, можливо, і політики і мають між собою почубитися. А взагалі господарська діяльність – це відокремлено повинно бути від політики. Пан Тимченко. Я абсолютно згоден. Я маю свою думку і вважаю, що не може бути відокремлена політика від цього, від хазяйственних діл. Моя думка така. І все. І ваша ремарка, Олександр Миколаївич, будь ласка. Олександр каже, мер повинен думати про колектора, а не про плітку. Мер повинен думати про все. І про колектор, і про плітку. Це звучить як тост. Проблема в тому, що немає. Це запрещений прийом. Діло в тому, що повинна бути составлена жорстка система пріоритетів, яка була прийнята всім депутатським корпусом, або, як мінімум, більшістю. И все. Тогда бы вас меньше скубли за эти уже, я не знаю, столько дворов нет, то сколько об этом разговоров. Вот. Тогда бы сказали, вот. Ну, пхай меня скубут за коллектор, за троллейбусы, хай за сынче, за школы, за детские садики. Политичный процесс. Ну, суспільна дискуссия, політична дискуссия, чтобы эти приоритеты были. Її просто немає. Можна вам теж ремарочку? Ви ж знаєте, я хочу сказати пану Фролкову про те, що про відсотки. Про які відсотки можна казати розподілення бюджету, якщо в місті працюють програми, згідно яких ми маємо працювати. І якщо ми хочемо додатково щось, то, будь ласка, пишіть додаткову програму. Але реконструкція житлового фонду, є програма? Є. Капітальний ремонт? Не можна прив'язуватись до закону програми всього. Він казав, в цілому можливий такий варіант. Да никто по вашим программам не работает. Их делают только для того, чтобы протащить деньги через финуправление. И никто о них не вспоминает, пока не нужно поставить на платежке подпись. Все. Вот это и все программы. Хочу нагадать, что программа замощения еродворів взагалі не існує. А ось программа придбання коммунального транспорта, вона існує. Але вона чомусь не виконується. И на останніх сесіях 10 мільйонів було витягнуто з цих комунальних тролейбусів і прикинуто знову. Слухайте, шановні кандидати, чого ви не прийшли на дебати? Розкажіть мені, будь ласка. Комунального транспорту їздить по місту Суми. Це було б гораздо інтересніше до виборів. Звичайно, чому не прийшли на дебати, це питання дуже важливе. Це питання моє, прошу не претендувати на авторство. Дебати робити безкоштовні, а зараз вже можна було б за гроші. Заборонено законом, знову ж таки. Ви знаєте, що це заборонено законом. Ну, символічно платить. Я підтримую про відсотки, це нормально, коли від бюджету розвитку відсоток виділяється на певну програму. От тоді ті програми оживають. Абсолютно. І тоді пріоритети. Я згоден, на програми, тобто але не на нормально, як в державі ВВП. Так само відсоток на обороноздатність там підвищення країни. Так, тому вам кошти є. Програми ви будете сперечатися ще дуже довго, ще попереду дуже багато часу, ще другий тур, можливо, у когось буде, так, і так далі. І знову ж таки, в другому турі, я думаю, обов'язково перед другим туром виборів будуть дебати, і я думаю, що той, хто вийде до другого туру, обов'язково прийде до нас на дебати. Тепер щодо відповіді на моє питання. Я так зрозуміла, що ви не прийшли через гроші.
Ну, в тому числі через гроші. Ну, мабуть, 6715 гривень, здається мені, 72 копійки коштувала. Ну, я дивився дебати, я був страшенно розстроєний тим, що отакенну частину ефіру обговорювали, ну що ж таке, це не прийшли, оце, от які вони нехороші, які вони рідіски. Місто того, прийшли люди в студію, ви їх там би... Звичайно, люди прийшли, оплатили свою 21 хвилину, але вони між собою не сперечались, у них не було таких конфліктних ситуацій, як зараз трапились у вас. А ви не знайшли 6715 гривень і 73 копійки, хоча якщо подивитись на оту кількість портретів, яка стояла по місту, я думаю, це... Було 20 портретів, доповідаю. Було 20 портретів, кожний вартістю 125 гривень. А мішочок? Кожний. А мішочок? Мішочок 2 гривні. Пісочок у мене в загашнику був. Моя ж газель і так далі. Тобто, оті всі 20 штучок. Нам, до речі, от, якщо я можу про це говорити, звідки взялися ці портретики і оце все діло? Я ці портретики побачив, надивився в Польщі, як от поляки виставляють на... Ну, це вже ми про технології обговорюємо. Давайте ми від мого питання далеко відходити не будемо. Ви відповіли, у вас був ключовий момент – це гроші. Тобто для вас це було дорого? Ну, не скажу так, що це було для мене дорого. Ну, десь не хотілося мені витрачати гроші, йти на дебати за гроші. Зрозуміло. А це вже те, що казав Горуженко, політична культура дебатів у нас ще не така розвинена, щоб усі прямо йшли, бігли і дбали про свою політичну репутацію. Пан Франко, ви чого не прийшли на дебати? Скажіть мені, будь ласка. Ну, у мене взагалі-то дві причини. По-перше, у мене на той час була зустріч. І по-друге, я також вважаю, що, ну, можливо, я десь трошки не обізнаний був в законодавстві, що політичні дебати не можна проводити безкоштовно. Тому я також вважав, що витрачання коштів власного виборчого фонду на це, ну, недоречно. Таким чином, я вам відповім. Але на другий тур обов'язково я прийду, я обіцяю. Навіть якщо це буде коштувати трошки дорожче. Ну, ви оптиміст. Рівно про це ми казали, коли були дебати. Андрій Кравченко був у нас на дебатах. Що він скаже? Я не прийшов. Ні, я запитаю Андрія Кравченкова стосовно того, чого треба приходити на дебати. Ну, тому що це цікаво, да? Люди мають бачити пряму дискусію очі в очі. І вони вийшли, ну, такими, знаєте, трошки млявими від того, що не прийшли, знаєте. Не було багато очей. Да, не було багато очей, не було такого, ну, трешу, якого очікувалося від дебатів. І, ну, я сподіваюся, що на другий тур прийдуть обидва конкурента прийдуть і нарешті суми побачать дебати такими, як вони мають бути. Ну, такими гострими, знаєте, з перчиком. Олександр Лисенко, вас не було на дебатах? Не було. Тому що ми сподівалися на те, що ми прийдемо в другому турі. І це, мабуть, буде дійсно гостріше, більш буде інтересніше. І вже тоді можна буде більш доводити свою програму. І я думав, що треба все ж таки дати всім можливість покритикувати один одного без нас. Відповідь прийнята. Да, відповідь прийнята. Від Олександра Хоруженка запитання до усіх кандидатів. Ну, я так само задам запитання, яке і запитував і партії. Яким би ви хотіли бачити от ставлення виборців сумських до себе особисто? Точніше, навіть не хотіли, а ну, ідеальне бачення, от, ідеальне ставлення сумчан до себе особисто. А на дебатах от він те, запитував, чи отримали зараз, от те, що ви не отримали, а що б ви хотіли отримати? Бо, наскільки я розумію, чесної дискусії не було ні в кого з сумчанами. Не було. Тобто ви, ну, я можу сказати, як ремарку було медіа позиціонірування, було певне загравання популістичне, як, наприклад, у чинного мера з б'ютовським електоратом, з власним партійним. У вас було більше позиціонування в соцмережах з молодим таким електоратом, але чесної розмови, як на мене, з боку, ну, я не побачив. А де ви дивились? Я кругом дивився.
Я жодного разу жодного з експертів, я провів декілька десятків зустрічей, починаючи від трудових колективів, школи, дитячі садки, бібліотеки. Я контраргумент скажу зараз. Я так критикують нас. Я, наприклад, чесної розмови не побачив. Розумієте, ваша відповідь, що це для мене дорого, або те, що в мене була в цей час зустріч, я вибачаюсь, на зустріч до вас прийшло там 10 чоловік чи 15, а аудиторія цих дебатів була декілька тисяч, а може й десятків тисяч людей. І передивлялися і через інтернет-трансляцію, і соцмережі в ті самі. Тобто ви розумієте вагу зустрічі вашої? Я хочу вам сказати, що... Тобто цей аргумент, я вибачаюсь, я не сприймаю, що в мене була зустріч. Це ви не сприймаєте. Я хочу вам сказати, що якщо в мене запланована зустріч з людьми, з якимсь колективом, якщо в цей час виявляється, що з'являється якась нова навіть телепередача, і я вимушений відмовити навіть тим людям, які хочуть мене бачити і поспілкуватися, і проти, я вважаю, що це неправильно. Скажіть їм, щоб вас в цей час дивились по телевізору. Не в той самий день, це було завчасно. Давайте відповідати на запитання. Шановні кандидати і експерти, будь ласка, послухайте мене уважно. Руженко поставив запитання стосовно того, яке б ви хотіли бачити ставлення електорату до вас. Я правильно сформулювала? А тепер відповідає. Не електорату, а сумчан, людей. Да. Живих, не будемо називати. Людей. Дуже правильно, людей. Да. Хто відповідає? Можна перше? Я почну? Звичайно. Я хотів би сказати, що також всі роки, починаючи від самого свого совершеннолітті, я хожу на вибори і голосую. Якщо я побачив для себе, що, як кажуть сьогодні більшість, нема між ким вибирати, нема за кого голосувати, тоді я вирішив, що треба самому йти балотуватися. Тобто або йди голосуй, або висувай свою кандидатуру. Так. Отака буде моя відповідь. Пан Тимченко, будь ласка. Я не можу похвастатися тим, що я провів там сотні зустрічей. Ясно, що далеко не сотню, але немало. І дуже задоволений цими зустрічами і зробив висновок наступний, що люди насправді зовсім не такі погані, як нам питаються забити у голову. І такий штампик посіяти. Та от люди, вони там дурні, вони нічого не розуміють, нічого подібного. Да, коли я приходив на зустріч, зустрічали холодно, проважали скрізь без виключення. Дуже жарко. Тобто люди все розуміють, до них просто треба знайти нормальні слова, і вони все абсолютно розуміють. Я довольний електоратом. Як би ви хотіли, щоб до вас ставилися? Таким, яким я його бачив, таким я його і хотів. Нормальні люди, а що, як хотіть, щоб вони, яким, щоб що? Я не можу зрозуміти так, питання. Так, хто казав, що люди дурніші? Ні, а я, я не розумію. Так, хто казав, що люди погані у нас, ви скажіть. Конкретно ви ніхто ж з вас. Які шпильки засовуєте, про суті зустрічі. Так, а що це за розмова? У нас будуть змінюватися кандидати на посаду Сумського міського голови. Поки що не можна вам відповідати. Всі ті самі питання зараз будуть адресовані також до Жука і Лантушенка, пана Тимченка і пана Фролкова. Ми зараз просимо піти з нашої студії. Ми вам дуже вдячні за те, що ви прийшли. Хоча були б ще більш вдячні, якщо б ви прийшли і на дебати. Чекаємо в другому турі, звичайно, так. До наступних зустрічей. А далі на запитання Хоруженка відповідає пан Крамченко. Будь ласка. Дякую за запитання, воно дуже влучне. От я провів більше, ніж півтори сотні зустрічей. І якщо відповідати на запитання, яким би я хотів бачити ставлення виборців, я би хотів бачити, знаєте, більш критичне ставлення. Я би хотів бачити розумні запитання. Я не хотів би бачити запитання, які спрямовані на підкуп виборців, бо таких, на жаль, теж було багато. Але реально у мене було декілька зустрічей в колективах, зокрема от в колективах освітян, в колективі айтішників. Там, де люди виводили дискусію на абсолютно інший рівень, знаєте. От є, до речі, була ще дуже показова зустріч в дворі, але в дворі біля Селмі. Так там навіть люди похилого віку, але це ж люди з освітою, да, з якісною освітою, вони виводили дискусію на такий рівень, що було приємно відповідати. І з приводу там чесності, з приводу чесної дискусії, я єдине, що обіцяю завжди людям на зустрічах і що я виконую, це елементарну людську чесність. І коли люди мені ставили пряме запитання, знаєте, отак грубо, я одразу їх питав тоді, а ви хочете чесну відповідь чи таку, як вам сподобається? Всі казали чесно, я відповідав чесно, те, що їм не подобалось, але вони це сприймали, розумієте?
Тобто, ну, коли ти відповідаєш не те, що людина хоче почути, а те, як воно є насправді, то іноді люди це сприймають. Цей шлях непростий, але їм треба йти. От я би хотів від виборців чути запитання, ну, такі якісні, знаєте, от програмові. Я би хотів чути запитання такі, от як, я не знаю, хтось з вас має відношення до цієї шпаргалки для виборця «Спитай депутата». От це була дуже якісна штука. Я не знаю, чи вона дійшла до багатьох виборців, але якби такі запитання ставили, знаєте, от такого рівня, я був би щасливий. У нашій студії з'явилися ще два потенційних мери Сум. Це Дмитро Лантушенко і Анатолій Жук. Я вас вітаю. Всі ті запитання, які вже чули кандидати тут присутні, будуть адресовані і вам. А зараз ми слухаємо відповідь пана Лисенка. Я хотів би, щоб відношення людей було реальним і конструктивним. І дійсно, багато на своїх зустрічей, я також більше 100 зустрічей провів, я багато чув, що люди хочуть, і ініціативу людей бачив. Неодноразово такі ініціативи, які, до речі, не кожен депутат може, або навіть я там міг до цього може додуматися, але від людей йшла така ініціатива, і я думаю, що це дуже приємно, коли люди відчувають, що вони є влада. Що люди не, що кандидат не приходить, їм не каже, я там щось от, там зроблю, щось пообіцяю, щось. А вони, по-перше, вони хочуть почути, що ти зробив уже. І по-друге, вони хочуть дати пораду і бути учасниками процесу. Це а також дуже важливо. Вистачало, можливо. Ну, не вистачало, знаєте, не вистачало того, що можна було розказати все, що вдалося зробити. Були такі моменти, коли. Люди завжди критично відносяться до того, що якщо ти робиш, то маєш працювати ще більше. Щось не зробив, їх не турбує, чому ти не зробив для них ще цього. Тому що комусь ти зробив гарно, але їм конкретно ще не зробив. І вони кажуть, як це буде, і вони хочуть почути реальні справи і реальні плани. А тепер запитання до Дмитра і до Анатолія. Вже тут говорили про те, чим вирізнялась передвиборча кампанія кожного із кандидатів. Якщо можна, коротко відповідаємо, Дмитро починає. Ну, по-перше, з приводу формування власне нашої програми, програми дій щодо розвитку міста Суми, ми, на наш погляд, підійшли досить оригінально. За 2,5 місяці до власне старту передвиборчої кампанії ми змогли відкрити перший офіс громадської приймальні, мене особисто, де в якій кожен громадянин України, ми це анонсували, міг спокійно зайти та залишити свої побажання, свої питання, конкретні відповіді, шляхи вирішення конкретної ситуації. За, власне, з початку старту кампанії ми зібрали всі ці пропозиції своєю командою і, власне, це вилучили в таку нашу кампанію. Тобто програма була написана не в штабі конкретного кандидата, не конкретними там колом моїх однодумців, а все інше, або власне самими сумчанами. Ну і головним питанням і власне кампанію ми вели максимально на простій зустрічі з виборцями. Більше 200 зустрічей особисто я провів зустрічами, і ми бачимо, що це дало певний результат. От ми говорили про те, що найбільше запам'ятовується виборцям. Ну, про Крамченкова ми говорили, мер Фейсбука. Про пана Лисенка ми говорили, Євродвори і не Іванович. Тобто, от щось одне отаке у Дмитра Лантушенка було? Дирижабль був, так, дирижабль. Так, хоча, знаєте, да. Два дні він на День міста, ми так... Анекдот пов'язаний з дирижаблем. Так, да, вагались, проте дуже абсолютно нормально. Цілу кампанію все місто розмовляли, я вважаю, що це абсолютно був позитив. Ти вважаєш плюс це чи мінус? Абсолютний плюс. Як експерти говорили, вважають, це плюс чи мінус дирижабль, пані Андріана? Кожний для себе стратегію вибирає, так? Тобто, наскільки я спостерігала за кандидатами в мери, відразу от хтось визначив, я йду на перемогу, тобто я, як то кажуть, мочу один одного, так? На все готовий для того, щоб перемогти. Хтось цю кампанію будує за принципом, я хочу відтягти голоси від конкурентів, основних таких лідерів. А третя стратегія – це, власне, я хочу проявити себе, показати, такий зробити заділ на майбутнє. Ось. І, чесно кажучи, держабль – це швидше так, от, показати себе, чесно кажучи, да? Щоб мене помітили із там, 14, так? Ну, помітили, ну, однозначно помітили. Але так. Це не перемогти. А по іншим кандидатам, пані Андріана? А от я хотіла це питання задати їм, а потім я своє спостереження скажу. От яка у вас стратегія була? Тільки чесно.
Ну, тобто, проявити себе, відтягти голоси чи перемогти? І, дуже власне, коротко, що... Відповідаємо ви... дуже коротко. Ну, моя стратегія була перемогти і... Зараз усі скажуть, що перемогти. Ну, а я кажу чесно. Так, а по-чесно. Чесно, дивіться, мене футбольний тренер в дитинстві вчив, що головне не перемога, а участь – це лише для паралімпійців. Всі інші спортсмени виходять тільки перемагати. Я довго вагався, чи мені взагалі приймати це рішення для себе. Але коли я його прийняв, я всім в штабі сказав, що це не гра. Ми граємо на перемогу, ми працюємо серйозно. Але це звичайно заділ на майбутнє. От для мене особисто немає якоїсь, знаєте, поразки на цих виборах. Тобто, як би вони не закінчились, для мене це позитивно. А на практиці паралімпійці набагато частіше показують кращий результат, ніж нормальні спортсмени. Не в тому справа. Я про те, що спортсмен виходить перемагати. Якщо ти не виходиш перемагати, от у нас так часто буває в футболі, да, там люди виходять для того, щоб зіграти нічию. Я цього не розумію. Тобто все-таки перемагати. Анатолій Жук, зразу два питання. По-перше, чим вирізняється ваша компанія? І ви налаштовані цією компанією перемогти чи взяти участь і зробити? Звичайно, для мене питання щодо перемоги чи ні, звичайно, це питання риторичне, я навіть на нього не буду відповідати. Звичайно, був налаштований на перемоги, як, власне, і зараз налаштований. Це перше. По-друге, чим вона відрізнялася? Відрізнялася проміжком часу. Для мене, наприклад, попередні перегони, ось таке відчуття, що вони продовжуються. Вони продовжуються, вони продовжувалися всі ці півтора роки. От. Але активна фаза в мене почалася ще десь в квітні місяці. Ось з того часу, я не хочу собі казати там ніяких компліментів, але я дуже часто чув, що люди говорили, вже якщо Жук не зробить після того, як вони зверталися до влади, то вже навіть не треба звертатися до будь-кого. Це із питань ЖКХ, з багатьох питань. І вже останнім часом введення в опалювальний сезон, безліч прикладів. Саме тому... Я казав останнім часом, що, шановні кандидати, якщо ви йдете і говорите, і після того не будете виконувати, будь ласка, краще не ходіть взагалі, бо після вас дуже важко виправляти все те, що ви пообіцяли, а потім не виконали. Ось слухати після вас ось цей негатив, навіть якщо він мене зовсім не стосується. Як, наприклад, Горького 23/1, коли ми там домовилися йти наступного дня вимагати від влади вмикання опалювання, так? От. І коли ми прийшли, а нинішній міський голова тікав з 4-го поверху і кричав, що він вже в відпустці. Ось коли я до них повернувся, вони вилили на мене все, що вони тільки, напевне, хотіли сказати владі. Бо я ж і не слюсар, і не директор ЖЕКу, але все це довелося вислуховувати. І я вам скажу так, що на протязі 3-4 годин все-таки туди приїхали всі аварійні служби з усього міста, і опалювання було все-таки увімкнено. Але в даному під'їзді, в даному будинку знаходиться, слова іншого не буду підбирати, фекалій по саме. Не схочу. От таких от було дуже багато прикладів. Пане Анатолій, а це ви зараз так відповідаєте на запитання, чим вирізняється саме ваша компанія? Чим саме цим вирізняється, так. Бо я, наприклад, провів у своїй компанії сотні зустрічей. Кожного дня проводив по 5-6 зустрічей. І це були не просто зустрічі. У мене було досить вільного часу після 14 квітня. Ну, такі зустрічі проводили всі кандидати? Да ні, таких вони не проводили. Наприклад, деякі кандидати казали, що питання увімкнення опалення не стосується їхньої передвиборчої кампанії. От. Були такі, наприклад, приклади. Олександр Хорошов. Ось тому ми включалися все, що стосувалося життєдіяльності містян. Було наше власне. Можна пожартую трошки. Да, аналіз цієї компанії. Мені сподобалось вчора хід, я не знаю, чи Анатолія, чи його штаба, коли в Фейсбуці на його акаунті змінили день народження 6 січня, який в нього насправді є, бо я був у нього на день народження, на 24 жовтня. Тобто на вчорашній день там маса привітань було. В принципі, збурили активність і інтерес до Остеренки. В принципі, це була одна з виборчих технологій. Да, така вона була. Нова, прикольна, я звернув увагу, там маса привітань, до сих пір у тебе на сторінці є маса привітань, в принципі, якби принаймні увагу до себе привернув. Можна маленьке запитання до всіх чотирьох? Провокативно, сразу скажу, але, будь ласка, чесно скажіть, якби ви завтра зранку прокинулись
будучи мером в Сумах, і бачили, що в центр міста заполонили російські війська багато. От ваші дії як міського голови. Я б вам зателефонував, спитав би, де ви. Дякую. А зміст? А зміст телефонувати Хоруженку? Ну, попитав би, мені б цікаво в першу чергу, де б знаходився пан Олександр. Ну, це Дмитро. Відповідь. Будучи мером. Таке запитання. Конверти відкривати треба. Ну, так, не знаю. Діючий мер знає. Там все написано. Я б пішов би і відкрив конверт, і там чітко написано, що треба в такому випадку робити. Захищати треба місто? Що? Я би зібрав навколо себе всіх силовиків в місті Суми, переговорив про найперші чергові дії, і другим би кроком це обов'язково було звернення до громади міста Суми. Мені цікаво, ось ви б всі знаходилися вдома, коли війська були в нашому місті, і ви гадаєте, що вас би не підняли з кроваті? Ось не так. Слухати, ні, якась позиція, ріже, знає, воно вухо. Я маю на увазі... Не питання, звісно. Воно провокативне, але воно важливе. Але не зовсім. Ну, знаєте, я вам хочу сказати, може, чому я відповів зразу, це тому що... Це можливо, ви знаєте. Ні, тому що ми два рази чекали на це. Тому що два рази протягом цих півтора року ми чекали на це, що у нас було два таких дні, коли ми чекали, що таке вранці може бути, і ми знаходилися всі на робочих місцях, це було вночі, і ми чекали... Я пам'ятаю, це що так, запитав. Ми чекали, тому є конверти, коли треба відкривати відповідний період. Треба відкривати, і там чітко написано, що треба. Добре, але це не зовсім фантастично. Прогнози не хоч, так. Воно не настільки неймовірне, як здається на перший погляд. Крамченков не відповів нічого. Ні, давайте, що тут відповідати? Конверти – це відомо, навіть мені, хоч я і не мер. Але, в принципі, я намагаюся військову тему ніколи не коментувати. Бо мені дуже смішно від цих диванних експертів. Я не маю військової освіти і намагаюся уникати коментарів з військової теми, ну, щоб не смішити генеральний штаб. Марк Абрамович, у нас два нових гості в студії. Ваші запитання до них, будь ласка. Ну, в принципі, я хочу повторити теж провокационный вопрос, как вы относитесь к деполитизации местного самоуправления. Только коротко, ради бога, без перевода с греческого, китайского, что-нибудь. Никаких китайских. Я вважаю, що деполітизація може відбуватися лише тоді, коли на місцевому рівні будуть приймати участь лише місцеві проекти. Ось тоді може бути деполітизація. Це і є деполітизація, да? Ні. Пане Дмитро, ну, я можу зазначити, що треба називати, мені здається, Марк Марович, речі своїми іменами. На жаль, сьогодні я не бачу такої можливості. Знаєте, от ми за півтора місяці до виборів зверталися і навколо круглого стола сиділи і, в принципі, приймали рішення про кандидатів, про депутатів. І тоді також це говорили, давайте там зробимо меморандум, підпишу. Пам'ятаєш, Олександр, да? Про те, що були чесні вибори, там, без чорного піару і так далі. Всі там да. І останні дні все одно ми бачимо, що листівки і все інше. Тобто говорити можна дуже багато, а насправді, ну, треба... Тобто партійна приналежність спасає від нечесних виборів? Ні, абсолютно ні. Ми вопрос совершенно не... Зараз ми, вже завтра буде обрана, фактично сьогодні, да, є обрано новий склад депутатського корпусу і Сумської міської ради, і обласної, і рад Сумської області. І, звичайно, певні політичні партії будуть ставити свої завдання. Я погоджуюсь з іншими кандидатами про те, що є питання, які стосуються господарського, стратегічного життя розвитку міста. Я сподіваюся, що тут ми будемо абсолютно єдині. Проте інше питання без політики нікуди не бійтесь, тому що є партійні рейтинги, тому що є інші питання, тому... І ще одне питання, яке звучало, але на яке не відповідали ви двоє, це чи готові ви домовлятися? Будь ласка, пане Анатолій. Домовлятися? Все залежить від того, саме з ким домовлятися. Знаходити консенсус. І саме про що домовлятися. Якщо питання, наприклад, стосується, я вже про це говорив, якщо питання стосується сумчан, їхніх інтересів, то, звичайно, політика, вона, власне, на те і є, щоб домовлятися і знаходити консенсус, порозуміння. А якщо питання стосується не життєдіяльності міста, а якихось там особистих принципів, особистих забаганок, звичайно, не може не бути ніяких консенсусів і порозуміння. Але вже в даному випадку я можу сказати, що з нині діючої влади в мене були
попередні домовленості, які не були, ними. Так, звичайно. Коли я, наприклад, заходжу до кабінету, мені міський голова озвучує, що у мене до тебе немає ніяких питань, але у пана Медуниці є, ось він повернеться з Канади, і ми будемо розмовляти. Я виходжу з кабінету, було, як я зараз пам'ятаю, 10:15, ось я приходжу на робоче місце, без 15:11, мені телефонують з відділу кадрів і говорять, прийдіть, будь ласка, розпишіться, ви отримали догану. Я телефоную нині діючому. І говорю, а що ж таке відбувається? Я ось тільки прийшов, минуло 30 хвилин. Він говорить, це питання було прийнято вже на минулому тижні. Але ж я говорю, що шановний, тому ж тільки що з вами сиділи за столом і домовлялися про те, що будемо діяти, будемо домовлятися і домовлятися для сумчан. В першу чергу не для мене. І таких у нас зустрічей було 3. Що скаже нині діючий? Політика? Та ні, ну ніякої політики тут немає. Це якраз є політика, це політичний процес в чистому вигляді. Це український. Я думаю, що треба зараз вже розмовляти про те, що відбулося сьогодні, про те, що відбулося голосування, і треба вже переходити на інший етап розвитку відносин і в міській раді, і готуватися всім політикам і громадським діячам, які ще вчора були громадськими діячами, а сьогодні стануть депутатами, до того готуватися, щоб все ж таки будувати політику економічно, господарчу. А процес, який відбувається з Жуком, буде перетікати і надалі у міській раді. Можна Така китайська прислів'я, таке китайське, сьогоднішні домовленості, сьогоднішні обставини важніше вчорашніх домовленостей, так? Дмитро Лантошенко, будь ласка. Тут дуже просто. Я вважаю, що якщо, наприклад, міський голова і його команда перестануть нарати, наприклад, піддавки з приватними перевізниками, то ми готові домовлятися щодо розвитку комунального транспорту в місті Суми. Це перше питання. Якщо міський голова перестане гратися з житлово-комунальним господарством, нарешті сформується чітка позиція, то ми також готові домовлятися. Щодо стратегічних питань розвитку міста Суми, які є в нашій програмі, абсолютно ми будемо союзниками. Марко Абрамович, ваша реакція на відповіді на ваше запитання? Ну, я, откровенно говоря, испытываю чувство огромного неудовлетворения. Дело заключается в том, вот мое впечатление, что завтра начнутся межфракционные междусобойчики, ты мне, я тебе. То, что было всегда, все останется так, как и было. И поэтому, я думаю, то, что я говорил, когда сидели здесь партии. Надо основательно и очень квалифицированно поработать над законодательной базой и сделать так, чтобы все были заинтересованы в коллективной работе на пользу общины. Вот это первоочередная задача. Никаких изменений в положительном направлении после этих выборов я не ожидаю. Говорю это абсолютно откровенно. Ми підготували невеличкий відеоматеріал, питали людей на виборчих дільницях, чому і за кого вони голосували. Звичайно, до 20-ї години це оприлюднювати не можна було. Зараз ми це вже показати можемо. Ці бліци у нас є, будь ласка, дивимося у Сумах. Так. Я вважаю, що треба голосувати за молодих, за тих, хто ще не був у владі. Хто не запачкан всім цим. І тому я проголосував, відповідно, зі своїми представленнями. За кого ви проголосували? Ну, за мера Крамченкова, в Раду, в міську Раду, теж за його партію, а в обласну – за УКРОП. Ми за Лісінка голосували, за нашого, а там – за Ляшка. На молодіж більше розраховуємо, що молодіж може доб'ється більше результату, ну і щось нам краще буде жити. Мені подобається Лисенко Ніколай Іванович, ой, Олександр Ніколаєвич, а то їх там двоє, однофамільці. Ну і щось він мені так подобається. Клочко. Ось такі.
такий малесенький зріз, як така своєрідна підводка до того, які технології використовувались на цих мерських виборах і наскільки вони були, скажімо так, успішними, ефективними. Певно, пан Хоруженко нам скаже пару слів. Запитання буде після того. Я якби по технологіям, я вже говорив із партіями, зараз скажу, що головна була технологія, це з точки зору чинного мера Олександра Лисенка, це був юзання всього, скажімо, навколо партійного оцього багажу, оцього мотлоху, який, з яким йшла Юлія Володимирівна Тимошенко, і має на увазі популізм і тема тарифів. Це було цинічно, це було, я б сказав, нечесно, це було трошки зіграно на цій хвилі відкату від довіри до президентської сили. Це технології, знов-таки, політичні, якби, ну, вони спрацювали, скажімо так. Ну, і клони, і ще тут використовують. От, між іншим, по клону я тут не погоджуюсь. Я не погоджуюсь. Я б на місці Олександра Миколаєвича цього б клона від'юзав і використав би так, щоб він би не набрав зараз, от, не 42, як зараз от пишуть, а він би набрав всі 62. Берете камери, їдете, берете в нього інтерв'ю. Хто пише, які відсотки оголошують? Всім цікаво, окей. Всі ж зразу. Тобто, як от на місці, треба було йому сміливіше діяти і цього клона дістати от за одне причинне місце, потримати, він би все сказав. І хто його зареєстрував, і чия це подача була. Але просто, ну, видно, або нема в нього бажання, або не було сміливості, або просто не захотів. Не було, не було його, Олександре. Його не було, як ти розумієш, в сумах не було, мабуть. Олександр, є спеціальні люди, які такі речі шукають, і вам би допомагали? У мене немає таких спеціальних людей, просто якби серед мого оточення немає людей, які могли з силовим таким методом якось його шукати. Я не про силовий, я про креативний говорю. Тобто можна було цю тему використати. Тому я не кажу, що це технологія, яка була проти нього. Насправді, ну це так зацепка була. Насправді він стане мером, очевидно, ну принаймні в другий тур вийде, тільки за рахунок Юлії Володимирівни Тимошенко, її коси, її цього спічу і її протесту проти реформ. Але це призведе в кінцевому результаті все одно, він заплатить велику ціну, скажімо, за це все, електоральну, я маю на увазі, як мінімум. Бо проблеми не вирішаться, тарифи не зменшаться, люди стануть агресивніші, зліші, коли отримують перші платіжки. Ніхто зменшувати ці тарифи не буде, і вони ж до нього й прийдуть у грудні, в січні. І він не знатиме ж, як з ними говорити. Що стосується технології, Саша, всі сидять у студії, чекають від тебе, на якому ресурсі вже оприлюднені якісь результати. Перші дані на самих маленьких дільницях, це не важливо. Ну, насправді, давайте. Ну, є якісь дані, давайте. Просто, ну, в принципі, не збігаються з тими опитуваннями, які були в різних студіях. Ну, перше місце в Олександра Миколаєвича, друге в Епіфанова, третє Клочка, четвертий, в Камченкові, п'ятий, Лунтушенко. А, ні, я вибачаюсь, 10% от і в Анатолій Жук 10.34, але там тільки, ну, це маленька. Це дуже попередні результати. Це те, що ми маємо знайшли. Але ну, далі, справді, це цифри, які просто... Знову говоримо про технології. Далі, По технологіям. Я думаю, що вони не завели, ну, крім Олександра Миколаєвича, який завів свого виборця, свого, і вони прийшли. Всі інші не завели своїх. Скоріше всього, Не в кожного був свій вибір. Скажімо, по-перше, не в кожного він був. Того, в кого він був, не вдалося до кінця пояснити мотивацію, чому треба прийти і проголосувати явно не за переможця. Бо все одно орієнтуються на якісь картинки в Савіка, на якісь, скажімо, тренди оці протипрезидентські, антипрезидентські і проти підвищення тарифів. Да? І коли, наприклад, там Дмитро запускає там дирижабль, чи Анатолій там зустрічається в колективах, чи якісь інші технології, чи Андрій говорить про центр ядерний центр проти раку, да, для дітей. Ну, це трошки не в контексті. Це, можливо, це гарні теми, передові теми, стратегічні теми, життєво необхідні теми. Ну, коли вся країна виє від того, що прийдуть ці платіжки, і по опитанню, яке я зробив, я ще цифру це не показував, 68% сумчан відчули радикальне погіршення власного матеріального стану за останній рік. От уявляєте, 70% сказали, що вони побіднішали і стали нищими. От на фоні цієї загальної бідності і нищети, і ти зараз, крім протесту проти тарифів, з чим ти підеш? Ну, от реально, от з чим ти підеш? Тобто популізм використав на повну тему популізму, тему спекулятивну.
але це така палка в двох кінцях. Вони ж до нього і прийдуть от у грудні, в січні. І що ви їм скажете, Олександр Миколаївич? Що ви скажете цим людям? А ви будете мером величезного міста? А де ви бачили моїх виборчих кампаній, щоб я ходив і казав би про якийсь популізм? Ні, не ви, Юлія Володимирівна говорила це на... Ні, ми зараз кажемо про те, що, знаєте, ви некоректно кажете сьогодні, чого чіпаєте сьогодні про те, що каже Юлія Володимирівна. Ви ж кажете про ту програму... Ні, про програму яку? Ну, скажіть же, будь ласка, давайте хоч чесно скажемо. Те, що сьогодні ми звернули увагу на ті проблеми, які, ну, за які декілька років, я не буду казати, хто, коли, як, але забувалися про них. Понимаєте? Ми підняли такі питання. Що колектор, скажіть, що ми не казали, ви ж депутатом були. Трошки не так. Да, дивіться, так. Якщо зараз абстрагуватися, я свій аналіз базував навіть не про те, що сказав Анатолій Володимирович, а від з'їзду. У мене чіткий старт в вашій кампанії, це коли ви стоїте на сцені на з'їзді Батьківщини, коли вас презентують як єдиного успішного мера обласного центру. От з того моменту, з суботи, я почав глибоко аналізувати вашу, зокрема, кампанію. І тому прив'язка до Батьківщини і Юлії Володимирівни, сорі, ну це вона пряма. І це ваш плюс, але ваш величезний мінус, працює. Тому що очевидно, вона не буде прем'єр-міністром, і вона не сформує більшість. Давайте, а відповідальність буде ви. Чіпайте Юлію Володимирівну, скажіть. Ну давайте не будемо казати сьогодні, що ви кажете, буде чи не буде. Не про прем'єрство ми зараз кажемо. Розумієте? І тих і компанія політизації. Ви йдете від цієї партії. Так буде. Почалася півтора року тому. Пані Андріано, будь ласка, вас про що говорить? От ви просто для себе дайте відповідь. В першій каденції, да, умовно кажучи, ви ж мером стали не тому, що вас всі знали, а тому, що ви йшли від Батьківщини. Ну, чесно кажучи. І у мене тоді і зараз питання, чи голосували? Можливо, я не орієнтуюся. Не орієнтуйтесь в міській раді просто, як це так? І те саме мене сьогодні, ну, я питання. Я ставлю, що я був секретарем тоді, понимаєте? Да, можливо. І тоді вже знали. І саме тому технологи використовують на останньому тижні ролик рекламний, де Юлія Тимошенко вас презентує. Так, ну, ми розуміємо, хто кого, як то кажуть, тяне. Це не критика, це підтримує, просто... Підтримує, так казати, констатація факту. Це просто приклади технології, які ми бачимо і які насправді показуємо. Це перше. Друге, я хотіла от швидше зупинитися на помилках, які були допущені у виборчих кампаніях. Да? Як на мене, от така серйозна помилка була допущена Дмитром та Андрієм. І все-таки, мені здається, ви цю кампанію, на цю кампанію не йшли перемагати. Ви йшли на цю кампанію себе проявити і показати. Якби ви хотіли перемогти, ви б змогли домовитися. Тобто помилка саме в тому, що вони не йшли перемагати? Ні, помилка в тому, що вони розділили свій електорат. Розумієте? Ми чудово розуміємо електорат цих кандидатів. Це молодь. Молодь найбільш пасивна на виборах. Тобто, з одного боку, якщо ви не змогли підтягнути на виборчі дільниці ну, креативом, якимось чином своєю роботою, да, передвиборчою кампанією цей електорат, то, власне, бачили цю слабинку в своєму електораті, то ви могли би на початковому етапі домовитися, піти єдиним кандидатом. Да? А значить, я роблю висновок, можливо, помиляюся, задача ваша була не перемогти. Ну, я тут відповідаю тому зразу, якщо ви дозволите. Розумієте, нас не треба вчити політтехнології. Ми розуміємо прекрасно, що ми розірвали своє електоральне поле навпіл. Інша штука, що є речі принципові, про які не можна домовлятися. І для нас, от я ж не просто так, да, став кандидатом в міські голови, і першим номером списку є середовище відповідне, яке ми роками формували. І коли нам запропонували на всеукраїнському рівні іти разом з БПП, яке злило північ Сумщини Деркачу, то тут якось, знаєте, ну, відступати нікуди. І тут, ну, для нас це не було навіть предметом домовленостей. І ми пішли самі, тому що нам технологічно так було вигідно відповідати тільки за себе і за своїх людей, а не нести відповідальність, політичну відповідальність за тих, кого вони візьмуть в список. Тут, вибачайте, питання не в тому, виграти в мера, вибори мера чи не виграти. Тут питання в тому, втратити репутацію чи не втратити, піти на розкол в середовище чи не піти на нього. Це речі принципові.
принципові, за які ми не відступаємо і не відступили. Помилка це чи це не помилка? Я думаю, це не помилка, бо ми б втратили просто, ну, як мінімум, ми втратили б всі свої північні організації з людьми, якими ми, ну, роками були разом, да, люди, які системно воювали проти Януковича і партії регіонів. І, ну, я не розумію, як би я, от як політичний лідер, міг би піти на такі кроки. Ну, це не розглядалося навіть як варіант. Пане Дмитро, так. Прокоментую. Мені здається, що Андрій трошки лукавить. Звичайно, вони хотіли домовлятися, звичайно, вони хотіли бачити, наприклад, Андрія у чолі команди партії «Солідарність» на міського голову. Проте у деякий момент ті кадрові пропозиції, там, те список кандидатів, депутатів, які надали наші колеги, і Андрій, і його команда, ну, вони не задовільнили, скажімо так, нашу команду. Бо там були і представники, і директора, і комунальних, і інших ЖЕКів, наприклад, і все інше. Тому ми можемо зараз дуже багато говорити про те, що які технології чи до питання домовлятися. Інше питання в тому, що по певним моментам ми, власне, розійшлися. Проте я абсолютно згоден, ну, для мене це також є розчаруванням. Розчарування те, що, наприклад, від молоді на кандидата на посаду міського голови була не одна, а дві людини. Це дуже погано. Ми бачимо зараз результати. Експерт, який... Видите, що значить політика по-українськи? Це толкучка. Це не політика. О. Це не політика, це клановість. Я говорю по-українськи. Кланові домовленості. Ну, тобто, тут треба запитання від Олександра Такула, яке не прозвучало, який дуже хотів його поставити. Питання просте. Ось ви стали міським головою, перший ваш день. Чим ви здивуєте сумчан? Що ви зробите такого, перший крок вашої діяльності на посаді міського голови, щоб сумчан сказали «Вау!»? Всі продумали про дирижаб, чи тільки я. Будь ласка, Дмитро Лантушенко. Ви знаєте, я приїхав би на роботу на велосипеді. По велодорожкам, які не побудував Лисенка, чи ні? На щастя, у мене євродвір там, от я б доїхав нормально. Ну, я нагадаю, що якщо це в реальності станеться, це буде у листопаді місяці, і, ну, буде трошки складно їхати на велосипеді, бо це і вже так, відповідь чи це ремарка? І так велосезон вже затягнувся в цьому сезоні. І знову, оце ми це розумієте, де ж. Ну, Андрій, тут так. Кадри рішають все. Перші кроки. Перші кроки будуть пов'язані з кадровими питаннями. Чистка. Так. Анатолій. Ну, якщо питання насправді першого дня це не буквально, то це вже можна відповісти на це питання. Якщо буквально, то міський голова не є тим, хто має дивувати громаду, ще тим більше в перший день. От. А якщо це більш фігурально, то, звичайно, кадрові питання, звичайно, наприклад, запросити представників містоутворюючих підприємств, почути від них пропозиції щодо формування виконавчого комітету. Ну, це вже питання формування нової команди, питання формування виконкому, питання пропозицій. Якщо це, наприклад, в цьому проміжку часу пропозиції до бюджету 2016, ну і, звичайно, консолідації депутатського корпусу і формування більшості. Пане Олександр? Я коротко відповім. Також, я думаю, що тут не треба дивувати, треба працювати. І треба перше, що зробити, запросити голів депутатських фракцій. Це ви робили минулого разу, так? Так, є. Так. Треба запросити голів депутатських фракцій і тоді вже сідати за круглий стіл. Є кабінет з круглим столом, треба сідати і розмовляти. У мене запитання до всіх кандидатів. Як ви вважаєте, що найефективніше працювало на вас? Реклама на білбордах, реклама на телебаченні, особисті зустрічі із сумчанами, можливо, щось іще? Будь ласка, пане Андрій. Ну, тут важко сказати. Політика і вибори взагалі – це така неточна наука, яка саме з технологій спрацювала. На ваш погляд, на ваш особистий погляд. Мені здається, погляд. Персональне спілкування, зустрічі з виборцями, зустрічі в колективах, ну, це найважливіше, мені здається. Пане Анатолій. Зворотній зв'язок уже після тієї зустрічі, після того, як щось було вже виконано. Після тих же обіцянок, які, наприклад, давалися. Обіцянки давалися лише ті, які можливо було виконати. Оце найбільш дієвий інструмент, який лише може використовувати той політик, який намагається побудувати щось там, якісь там собі політичну кар'єру в майбутньому. Пане Олександр? Живе спілкування. Зустрічі. Да, я вас хочу запитати, ви в своєму почтовому ящику мою агітацію бачили? Бачили.
Не спрошу. Бачили. А, десяточки бачили. Ну, це вже... Бачили. А коли побачили? Тільки напередодні ви виборів. Знаєте, я не пам'ятаю точно, коли саме з'явилася якраз ваша газета, але ваша постать на весь зріст, це я запам'ятала, це так. А бордів, бігбордів багато бачили? Ну, і з білосердечних багато бачила. І на фоні цих білосердечних. Ну, конкретно вони ваших. Вони ще висять, до речі, Олександр Миколаївич. Колись немає. Так, із номерочком. Да. І у голів квартальних комітетів на дошках висять. Положительний резонанс. Я думаю, що для вас стало участие вот в дебатах. Очень хорошо публика в Сумах восприняла, во всяком случае, с кем я общался. Именно то, что был конструктивный разговор, не было такой драки, и чувствовалась заинтересованность всех. А так би всі б критикували мене. Так ви злякаєтеся? А чому не було Анатолія Жука, до речі? Я знав про це, тому що я, до речі, я ще от ще хотів би відповісти. Знаєте, я просто розумів, коли я приходив на зустріч, я казав, перед вами був оцей кандидат, він казав то-то. Знаєте, а я зразу людям казав, ви знаєте, я ні про кого поганого казати не буду. Я буду казати про те, що я зробив, а не про те, хто щось не зробив. Олександр Миколаївич, виборча кампанія вже завершилась. Ні, другий тур буде. Другий тур розпочався. Ми потім підрахуємо весь час використаний під час телемарафону. Пане Анатолій, а чого ви не взяли участь у дебатах? Особисто ваша позиція. А які можуть бути дебати, якщо це дійсно дебати, якщо там немає влади? От я взагалі не розумію. Тобто, якщо був Лисенко, ви б прийшли, звичайно, так? Звичайно, був би. Звичайно. Навіть не абсолютно. Пане Олександре, ви спровокували ще і Анатолія Жука на те, що він не прийшов на дебати. Так. Пане Дмитро, ви не відповіли на запитання, що ж таки для вас було найефективнішим? Я думаю, що всюди і завжди було, є і буде особисте спілкування з людьми. Шалений результат, зворотній зв'язок і власне розуміння людьми безпосередньо, з якою ти командою йдеш, спілкування, питання, відповіді – це найкраще. У нас залишається буквально 10 хвилин до завершення ефіру. Я б хотіла поставити запитання експертам. Воно таке підсумкове. Що означають ці вибори для України, відповідно, для Сумщини і для міста Суми, що ми отримаємо після них, тобто який може бути прогноз? Олександр Хоруженко, будь ласка. Я два слова скажу. Я почав про це говорити, коли ще були представники партії. Зараз з кандидатами повторюсь. Це перший етап, по суті, початку парламентської гонки, яку вже партії, зокрема «Свобода», «Радикальна партія», «Прості люди» на чолі з «Батьківщиною» запланували, очевидно, розхитування ситуації на весну, можливо, осінь наступного року. Це була початок парламентської боротьби, проба сил, і тому мало шансів буде зараз, скажімо, в місцевих проєктів, регіональних проєктів, якимсь чином вистрілити, дачі себе. Засвітити вони могли, але серйозно приймати участь – ні. Я вже бачу результати зараз по Одесі, по Харкову, де мери перемогли в одному турі з величезним результатом. Це справді проба сил на парламентську боротьбу. Ці сили підтвердились, і кампанія почалась. Можна підкидати чепчики. З другого боку, вона розчарувала тим, що запит, зокрема, в Сумах, на молодих перспективних, які з'явилися от в проміжку між революцією і початком кампанії, або хоча б між президентською, там, давайте з травня брати, і місцевими, вони зростали на місцях. І запит був, щоб таких людей в політику пішло максимально багато, більше. Чомусь партії, принаймні основні, відмовилися від них. І все-таки, скажімо так, трошки девальвували оцей запит. І найбільше те, що мене непокоїть, тут прозвучала тема зараз, от Андрій про це говорив, півночі, Деркача, Соспайки, Деркач і Григоришин. Для мене це величезний виклик зараз, коли з одного боку президент бореться і з олігархічним, да, оцим, якби, оцею всією моделлю, а з іншого боку ця група Деркач, Григоришин, бізнес-сімейна група, вона зараз має людей своїх, точніше мала, в усіх списках абсолютно, можливо, крім от «Крим за Україну» і «Вільних демократів», де я їх не бачив, але в усіх списках вони є. Очевидно, що величезна, просто підсилюється група колосально і в облраді, і в міськраді. Вони є кругом, і неформальна більшість, мабуть, у них буде. Тому тут можливо і запитання, і чи коментар, хотілося б короткий усіх отримати. Як ви будете взагалі з цим, от, якщо будете мером, як ви будете працювати з колосальним плином, впливом Деркача та Григоришина? Ви взагалі уявляєте, ну от зараз от,
з чим стикнеться місто Суми, з яким тиском. Оце виклик і на парламентську кампанію. Хто готовий відповідати? Пане Кримченко. Це наскільки загроза велика, що через усвідомлення цієї загрози ми якраз не пішли на об'єднання з БПП, бо це загроза насправді не тільки області, це загроза Україні. Це таке міні-Закарпаття у нас в області. Я не знаю, які коректні терміни вжити для того, щоб це описати. Ну, це реальний феодальний клан, який підсилюється, який зараз оформлюється політично. І це загроза величезна. Ми про це говорили на найвищому рівні в Україні. Я тільки не можу зрозуміти, чому тільки ми про це говоримо. От я дякую за це запитання. А чому тільки так, ви? Як ти думаєш, чому тільки ви? Ну, тому що, можливо, це такий спрут, який запустив щупальця всюди. І ми можемо собі це дозволити, да, говорити, бо у нас немає представників цієї сили абсолютно. Але ну, цей конфлікт буде продовжуватися, він буде підсилюватися. Зрозуміло, Дмитро Лантушенко. Дуже коротко, у нас 5 хвилин до завершення ефіру. Серед 42 кандидатів депутатів до міської ради, яке висували наш блок, лише 3 представника заводу Сумського НВО. Да? Всі представники – саме висуванці трудового колективу, яких підтримав трудовий колектив. Жодної загрози, власне, з боку солідарності БПП я не бачу. Давайте я теж, якщо можна. Скажіть, я думаю, що в міській раді не буде цієї більшості від цього клану. В нашій політичній сили немає. І я думаю, в більшості, в Раді, в області, я згоден, тут такі перестороження, я думаю, є, і вони обґрунтовані, але в місті, я думаю, цього не буде. Анатолій Жук, щось додасть? Не знаю, чому так кажете. Я що маю сказати, що, ви знаєте, я про це не знав, тому я пішов, я передумав. Звичайно, я розумію, що можуть бути певні ризики, але я розумів, куди я йду, куди я веду власну свою команду. Звичайно, я готовий до будь-яких викликів. Якщо вони стануть, будемо приймати будь-які рішення. Радикальні, політичні. Зрозуміло. І експерти мають по хвилині, рівно по хвилині, щоб ці меседжі продовжити. Що ми очікуємо від місцевих, якщо я особисто очікую від місцевих виборів? Хвилина. Ну, якщо там будь-яка європейська країна, коли там відбуваються вибори, місцеві. Це сигнал на парламентський, тут я згоден. І це визначає вектор там зовнішньої політики, там інше. Я оцінював ці вибори як крок до реальної децентралізації, що місцева влада зміниться, і я маю надію, що якийсь чином це відбудеться, але бачимо, що також це битва парадігм олігархів місцевих, куди, ну, нардепів, даже скажем, на фоні ослаблення там молотка з чмирем, виходить Деркач і підключається Медуниця. Я думаю, що з цього щось буде, але чи буде воно гарно? Марк Абрамович, будь ласка, ви. Я можу сказати, що плюс, для мене плюс, це те, що все-таки молодь пішла в політику. Це єдина надія на те, що коли-то буде краще. І друге, гораздо більш песимістично. Я считаю, что без коренной перестройки законодательной базы практически по всем направлениям жизни страны ничего хорошего здесь не будет. И начинать надо именно с европейских законов, европейских практик. Сейчас пока у нас все происходит так, как и было раньше. Пані Андріана. У нас завершуються будь-які вибори тим, що ми кажемо, що це підготовка до наступних виборів. Тому я очікую, щоб ми забули, що скоро будуть нові вибори. Я дуже хочу, щоб влада, яка зараз формувалася в нашому місті, почала думати про сумчан і про місто наше. Я вдячна всім, хто сьогодні завітав до нашої студії за розмову, за те, що ви прийшли, за те, що ви викладали свої думки. Сподіваюся, що чесно і відверто. Глядачам нагадую, що на обласному державному телеканалі ви завжди можете побачити кандидатів на посади і до місцевих рад, і на посаду Сумського міського голови. І ми чесно і відверто повідомляємо вам і про перебіг виборів, і про те, хто лідирує, хто, можливо, відстає, і повідомляємо все дуже оперативно. На все добре, до наступних зустрічей на обласному державному телеканалі. Телемарафон на сьогодні завершено.